Всім привіт! З вами Станіслав, і нарешті це сталося. Революційний аддон для моделінга Conjure SDF нарешті вийшов на всіх платформах, на Blender. Ось тут у мене є окреме відео про цей аддон та особливості SDF моделінга, а в цьому відео я вам розкажу, як встановити та як користуватись функціями цього суперкласного аддону і покажу, що ви можете зробити за допомогою цих тулів. Цей аддон, перш за все, буде корисний для людей, які займаються hard surface моделінгом. Як ви бачите, тут великий amount тулів, які дозволяють робити те, що дозволяють робити такі редактори, як Plasticity та Clavicula. Тож ви зможете робити non-destructive моделінг прямо в блендері, не качаючи та не вивчаючи інший софт. Встановлюється цей фантастичний аддон так само, як і всі інші. Треба натиснути Edit, Preferences. Далі вам треба натиснути кнопку Install і обрати папку Conjured SDF в вашій папці. Натиснути Install Addon і він встановиться. Після цього вам треба натиснути ось цю галочку Enable Addon, а також вам обов'язково треба встановити Install Modern GL. Просто натискаєте цю кнопку і Blender почне встановлювати Modern GL. Після цього вам треба буде перезавантажити Blender і відкрити його знову. Але перш ніж почати встановлювати та налаштовувати аддон, дуже важливо звернути увагу на те, що він не працює в Blender 4.4.1. Як вказано на сайті, це Public Alpha. І в нотах написано, що Conjure SDF Support 3.3 Blender і обмежено підтримує Blender 3.6. Так що все в новому блендері буде виглядати так само. У вас буде кнопка SDF, у вас буде Conjure, у вас буде все працювати, але саме рендер буде виглядати так. Тобто ви не будете бачити, що відбувається. Тож, як користуватись аддоном? Ми його встановили. Після цього в блендері 3.3 або 3.6 ми натискаємо ось сюди, вкладочка CCDF, і обираємо в Render Engine Conjure Vision. Так само його можна обрати тут, в налаштуваннях нашого рендеру. Натискаємо кнопку Add Root, і після цього ми переходимо в рендер, і натискаємо Conjure an Orb to Ponder. Все, ми маємо такий крутий об'єкт. Ми можемо його дублювати. Як бачите, тут вони так фантастично стикуються. У вкладці Object Properties в нас знаходиться Tray Conjure SDF. І тут знаходяться наші оператори Operations і різні налаштування. Давайте подивимось, що тут є. В принципі, для людей, знайомих з 3D, нічого нового. Тут у нас Boolean Operation, like Union, Difference, Intersect і Inset. Також у нас є тут blending моди. Давайте спробуємо вирізати один об'єкт з іншого, але варто звернути увагу, що всі об'єкти, які ви додаєте, мають бути CDF root примітивсами. Тобто, якщо ви додасте просто куб, то він буде відображатись, але він не буде працювати в цій єдиній системі. Так що ви завжди додаєте ось ці примітиви. Ми додаємо куб. Як бачите, він вже інтегрований в цей класний меш. Бачите, які класні бевели органічні. Ми можемо регулювати їх силу ось тут. Тобто такий профіль зробити різкий. Це насправді дуже круто. Можемо поміняти operation, наприклад, щоб це був boolean на вичитання. Ось тут у нас з'являються різні профілі, ми можемо їх обирати. Наприклад, це більш скруглений, і можете переміщувати силу і досягати ось таких от дивних об'єктів абстрактних, яких іншими засобами досягти доволі складно.
А ще є такий профайл, дуже-дуже мені подобається, він прям як фасочка в індастріал дизайні, тобто подивіться, як круто. Ра-та-та-та-та-та-та, пі-пі-пі-пі-пі. І є ще такий, тобто це інвертована кругла фасочка. Будь-який з цих об'єктів ви можете міняти безпосередньо ось тут, примітив. Наприклад, у нас зараз куб, ми можемо обрати капсулу, і це буде зовсім інший об'єкт. І все non-destructive, тобто наш об'єкт не ламається, не псується, і ми можемо змінювати усі параметри. Вау! Що стосується редагування скейлу цих примітивів, які ми додаємо або вичитаємо, неважливо. На S у нас працює загальний скейл, але якщо ми хочемо редагувати кожну конкретну сторону, то нам треба перейти у вкладку Item, Scale, і тут ми вже можемо тягати окремо, наприклад, тільки висоту або тільки ширину. Так що це робиться ось тут. Або якщо ви знаєте Hotkey, ви можете натискати S, Scale, і далі вісь, яка вам потрібна. Або це буде X, Y, Z. Тобто, ви поняли. Також ми маємо тут checkbox Solidify. Якщо ми його натиснемо, то у нас буде створюватись такий об'єкт всередині об'єкту з розмежуванням посередині. Ви можете досягати різних результатів, які вам потрібні. І ось тут регулюється thickness, тобто товщина цього Solidify об'єкта. Так що воно робить ось так, а для чого вам це потрібно, ви вже самі придумайте. Ну, для моделінга крутих об'єктів. У вкладенні Add-on ми маємо віконечко з шарами, як в Photoshop ми можемо вимикати та переміщати будь-який з них, так само обирати, а саме головне, ми можемо нестіть і анестіть їх. Тобто ми можемо призначати відношення між об'єктами, тобто на який об'єкт розповсюджується який модіфаєр. В складних об'єктах, де безліч модіфаєрів і геометричних фігур, може бути трошки складно бачити де що, і якщо ви хочете бачити завжди ваші об'єкти, то вам треба натиснути сюди View Port Overlays і натиснути ось тут Display Non-Union As Wire. Таким чином ви будете бачити об'єкти, яких ви не бачите іншим чином. Ще тут є чекбок Smooth Mirroring, тобто щоб ваша модель плавним чином зліплювалась. Виглядає фантастично. Вау, подивіться, епік. В описі під відео є всі необхідні ссилочки на цей аддон. І дивіться, для українців є знижка в 50%. Це відео буде точно для вас корисне, так що не забувайте ставити мені вподобайку, підписуватись на цей канал, залишати коментарі. Якщо вам не шкода, ви можете підтримувати мій канал одним донатом по посиланню в описі або на моєму каналі. Це дуже допомагає просувати український контент і мотивує мене продовжувати робити ці відео. Тож, ми маємо крутий, унікальний, цікавий меш, але він не є мешом в звичному розумінні. Тобто, в ньому нема топології, ми не можемо його текстурувати, конвертувати. Я докладніше розказував про особливості SDF моделінга в окремому відео, ви можете його подивитись ось тут. Так що після того, як ми зробили меш, нам потрібно конвертувати його в actually mesh. Для цього нам потрібно перейти у вкладення meshing і натиснути add bounds. Ми обираємо те, що ми хочемо перетворити в меш. Нам потрібно наш об'єкт покласти в цей bounding box, просто тягаємо оці корнери, і він буде у нього входити. Те, що ми оберемо, те воно і конвертує. Тут ми можемо обрати density, тобто це плотність нашої сітки топології. І після цього треба натиснути клавішу Convert to Mesh. Тут у нас буде повідомлення Modern GL not found, install via add-on preferences. Тобто вам треба знову ж таки в add-on preferences, якщо ви не встановили, встановити Insta Mesh GL, натиснути встановитись, і можна буде після цього натиснути Convert, і воно створить такий класний меш
із різних частин. Потім можна буде ці чанки заклініть або замерджить, і у вас буде цілком готовий для текстурування та подальшої анімації, чи що вам там потрібно, об'єкт. Тож, отакий крутезний аддон сьогодні у нас був на огляді. Ось тут ви можете подивитись відео про Unreal Engine, а ось тут ви можете подивитись безкоштовний курс для чайників по блендеру. До зустрічі в нових неймовірних відео!